Для майбутнього винищувача вказ спільного проєкту Франції, Німеччини та Іспанії розглядають чотири концепції. Представник французьких повітряних сил повідомив, що остаточне рішення буде ухвалено у першому кварталі 2025 року. Планується, що до червня 2024 року вибір буде скорочено до двох концепцій, а остаточний варіант буде оприлюднено до березня 2025 року. Цей крок свідчить про прогрес у програмі створення європейського винищувача ВКАЗ, яка зіткнулася з політичними труднощами практично з самого початку. Представники Франції також наголосили, що на даний момент немає ознак того, що Німеччина планує вийти з програми. Тут хороша робоча атмосфера та результати досягаються, розповіли у французьких повітряних силах. Три країни вже домовилися щодо ключових характеристик майбутнього літака. А Бельгія також приєднається до програми як спостерігач до кінця року, з наміром стати повноправним партнером у майбутньому. Планується, що новий літак замінить німецький тайфун і французькі Рафейли, комбінуючи пілотовані і безпілотні літаки з 2040 року. ВКАЗ це європейська програма нового покоління авіаційних систем, розроблена компаніями DeSolt Aviation, Eabas, Systems» і Sales Group. Комплекс включатиме винищувач, систему озброєння наступного покоління НЖВС та інші безпілотні повітряні засоби. Програма була анонсована президентом Франції Еммануелем Макроном та канцлером Німеччини Ангелою Меркель у 2017 році. Усім дякую за перегляд. Коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео. Все буде Україна.